Прощання зимою та зустріч весни на житломасиві «Ломовський» традиційно проходить з усіма почестями. Щороку Масляну – одне з найулюбленіших і ситних народних свят – відзначають усім районом. Участь у гуляннях, започаткованих громадською силою, беруть і дорослі, і малеча. Цьогорічна похмура погода не зіпсувала настрій. Попри дощ та вітер, люди розважалися, водили хороводи, співали пісень та пригощалися різноманітними смаколиками. Чарівна моя смелико! Депутат міської ради від фракції «Громадська сила» Станіслав Кушнір щороку приходить на свято із родиною. Каже, як Масляну відсвяткуєш, таким буде і весь прийдешній рік. Відтак вже багато років чоловік не зраджує добрій традиції влаштовувати для людей різноманітні конкурси, розваги та ігри. Це наше прошле, це наше майбутнє, тобто ми повинні вважати і чистити наші традиції. Тобто ради цього ми проводимо ці праздники. Не забувати власних традицій, не втрачати оптимізму, закликає людей і лідер громадської сили Загід Красноу. Депутат міськради переконаний, подібні святкування привносять кольорів у сірі будні, а також додають наснаги та сил. Щоб люди відпочили від повсякденних проблем, від проблем, зв'язаних з економічним положенням в країні, від проблем бытовых. Нужно и соблюдать, и сохранять традиции, культуру, потому что люди, которые забыли или забывают свою культуру и традиции, они обречены на поражение. А народ, который не забывает, имеет перспективу развития, перспективу процветания. Дождь все равно нам не помеха. Все равно люди радуются. Знаете, сколько людей пришло? А было бы еще больше. Сегодня хорошее настроение. Всей семьей пришли. Настроение чудесное, душевное состояние просто отличное.